Благодійний ярмарок у Жмеринському музеї. Чому пам'ятний знак Небесної Сотні та героїв АТО переносять? Про це та як живе місто та область розповімо вам вже за мить у оновленому випуску новин. У студії для вас працює Максим Березюк. Вітаю вас. Пам'ятний знак Небесної Сотні, героїв АТО та інформаційне табло, які були встановлені в сквері біля вежі, перенесуть на площу Тараса Шевченка. Про це повідомляють у Вінницькій міській раді. Нагадаємо, 2015 року пам'ятний знак встановили у сквері біля вежі Артинова, поруч із Меморіалом Слави. Нині пам'ятний знак пам'яті Небесної Сотні та героїв АТО та інформаційне табло перенесуть на площу Тараса Шевченка біля Свято-Преображенського кафедрального собору. Вони будуть розташовані поруч. Чому було прийнято рішення перенести монумент, запитаємо наживо у Юрія Семенюка, директора Департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради. Пане Юрію, мої вітання. Вітаю вас, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, чому ж вирішили перенести пам'ятний знак? Ну, одразу зазначу, що моя складова в цьому процесі здебільшого технічна, але я спробую все ж таки процитувати, якщо так можна висловитись, ідеологів цього процесу стисло. Меморіальний знак на честь шанування пам'яті воїнам АТО та ОС стояв у Вінниці біля вежі з 2015 року. Це локація, яка межує з Меморіалом Слави. Це той меморіал, куди люди і вінничани приходили вшановувати пам'ять воїнам Другої світової війни. Втім, зараз в контексті повномасштабної війни вся Україна і Вінниця, зокрема, продовжує відходити від ідеології радянської влади. Наше місто трансформується, і в подальшому сквер стане місцем, де люди зможуть відпочивати і прогулюватись, і використовувати його фактично за призначенням. До речі, історики зазначають, що близько 100 років тому ця територія була призначена просто банально під сад. А скажіть, чому вирішили перенести саме на площу Тараса Шевченка? Вінниця має гідно вшанувати усіх героїв, які віддали своє життя за свободу України. Тому пам'ятний знак пам'яті Небесної Сотні та героїв АТО переноситься на більш просторову площу Шевченка, яка знаходиться на центральній вулиці, центральній частині міста, як ви вже зазначали, безпосередньо поруч з кафедральним собором, який для містян сьогодні має ледь не сакральне значення. Обидва елементи пам'ятного знаку будуть перенесені і влаштовані поруч з собором. На попередній локації такої можливості зробити не було через особливості простору. І тепер композиція буде виглядати гармонійніше. А скажіть, скільки триватиме це переоблаштування і як виглядатиме вже сам монумент? Ми прогнозуємо завершити роботи до 20-го числа, до суботи, і включно, плюс-мінус на погодні умови. Як буде виглядати? Фактично залишаються ті самі елементи малої пластики, як і сьогодні на площі Європейській. Вони будуть перенесені, зараз вони зняті, демонтовані. Буде проведено деякі реставраційні роботи в частині полірування граніту, в частині його цілісності, перевірки. А зміниться по великому рахунку лише частина фундаменту. Вони будуть влаштовані на природний граніт, природний камінь, по зразку, який зараз знаходиться на площі Шевченка. Там буде сформована певна ділянка, точніше, вона вже сформована, яка буде закладена гранітною шашкою колотою. А знову ж таки, по зразку, як сьогодні знаходиться на площі Шевченка, на якій будуть влаштовані ці два фундаменти, ці два елементи малої пластики. До інтерактивної дошки буде підключено по завершенню робіт постійне живлення, електричне живлення і інтернет. Для можливості транслювання інформації і можливості постійного своєчасного оновлення цієї інформації. І також там буде розташований третій камінь посередині між цими двома, на якому буде викарбувана частина вірша Тараса Шевченка. Дякую, пане Юрію, за пояснення. На все добре. Найкраще.
А глядачам нагадаю, у вівторок, 16 серпня, біля Вінницької вежі було демонтовано пам'ятний знак Небесної Сотні Героїв АТО та інформаційне табло і переносять його на площу Шевченка. Ситуацію наживо прокоментував Юрій Семенюк, директор департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради. Ми переходимо до наступних новин. У музеї Жмеринки діє благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України, інформує Жмеринська міська рада. Ініціаторами проведення благодійного заходу стали дівчата-волонтери, що з початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України організовують збір всього необхідного для наших військових та допомагають переселенцям. Як закликали жителів міської громади стати учасниками ярмарки, виготовити та представити власний виріб для продажу або ж придбати виріб на заході, запитаємо наживо у волонтерки і, власне, організаторки Олесі Дячиної. Доброго дня, пані Олесі. Доброго дня. Отож, розкажіть про ярмарок, як виникла ця ідея? Ідея виникла, напевне, не нами вона народжена, ідея давнішня. Багато хто прибігав до цього заходу, але нас наштовхнув на цей крок сьогодення, буття сьогодення. Тому що дійсно ми не маємо права опускати руки, ми повинні надійно тримати тил. Тому дійсно на сьогоднішній день, розуміючи становище в державі, становище наше, ми намагались стати прикладом для інших, для тих, хто не має можливості тримати зброю в руках, вони мають можливість допомагати тут, в тилу, мають можливість виготовлювати своїми власними руками різноманітні засоби буття, різноманітні засоби творіння, просто твори. Так, інші мають можливість прийти та придбати. За отримані кошти, так, ми їх всі спрямовуємо на ЗСУ, на підтримку наших захисників, наших соколів, тих, кого ми чуємо кожен день. Ми їх підтримуємо як морально, так і матеріально, так і засобами медицини, тактики та всім можливим, ну, звичайно, харчування. Тому ідея ця виникла в першу чергу надійно тримати тил. А зможете от хоча б приміром перерахувати, які вироби представлені, що це за вироби і хто, власне, і доєднався до цієї ярмарки? До цієї ярмарки доєдналось дуже багато охочих жмеринчан та не тільки жмеринчан, людей з області. Дуже багато присилали нам з різноманітних куточків нашої області, не скажу далі. З Вороновиці жінка, чудова жінка, в неї особлива дитина, але вона знайшла час виготовити та надіслати нам свої роботи. Це була мініатюрна вишивка на годинниках та на медальйонах, колонах. Також жмеринчани теж приносили мотанки, приносили вітражні роботи, багато робіт інтуїтивної живописі. В Жмеринці є такий митець, як Петро Куцак. Він часто дуже проводить благодійні майстер-класи по інтуїтивній живописі. Також це центр позашкільної роботи, це викладачі і їх вихованці теж надали дуже велику кількість робіт. Я так розумію, що до цієї ініціативи доєдналось досить багато людей. А от скажіть... Дуже багато людей. А ще хотіла сказати, так, до цієї ініціативи доєднався американець. Він проживає в Жмеринці вже дуже довгий час. Він є дуже щирим патріотом України. Це Вальтер Скотт. Так його звати, Вальтер Скотт. Він пише книги, він пише казки, він пише історії, основані на реальних, на реальному бутті сьогодення. Тобто вони теж основані на війні з перших днів АТО. Він їздив, допомагав нашим бійцям різноманітною допомогою. Зараз він на ярмарку надав свої роботи, свої твори. Це вони написані англійською мовою, перекладені на українську. Дуже чудова людина. Ну, як ви сказали, ми попередньо говорили, що допомога спрямовується воїнам ЗСУ. А от скажіть, це якась конкретна допомога, якусь військову частину, чи, можливо, це різноманітні місця? Куди ви спрямовуєте? Це різноманітні місця.
по потребі. Так, ми підтримували 95-ту бригаду, 79-ту бригаду, батальйон Кульчицького підтримували. Багато хлопців пішли, ну, звичайно, спочалося все з того, що да, це наші знайомі, це наші жмеринчани, там вінничани, з Барського району хлопці. Так, вони телефонували, вони, знаючи нас, вони розуміли, що ми будемо шукати по можливості, якщо не знайдемо по можливості, зробимо це своїми руками, але ми передамо все, що вони будуть потребувати. Ну, звичайно, це не можуть бути там якісь неймовірні речі. Опять же, те, що нас підштовхнуло на ярмарок, коли ми зрозуміли, що ми не все можемо знайти і зробити, тому ми розуміли, так, нам потрібні кошти. Ми з дівчатами улибались одна одній і казали, так, дівчата, що будемо робити, нам потрібні кошти. Да, ми збирали, передавали, що ми закуповували активні наушники, тактичні очки, оптичні приціли на АК-74. Також було дуже тяжко, коли почали повертатись з перші, ну, були, звичайно, такі ситуації, коли передавали там і кікімори, це маскувальні халати, і багато інших речей, взуття, одяг, форми, і коли через тиждень вони дзвонять і кажуть, дівчата, ми згоріли, передавайте ще раз. Да, це було трошки тяжко, але це штовхало і штовхало ще на більш активні дії. На сьогоднішній день нам трошечки проще, але ну, намагаємося, формуємо аптечки, не перестаючи. Тобто за перші 2 місяці ми передали більше 500 аптечок з тактичною медициною. Це були і кровоспинні, і турнікети, і ну, необхідні засоби. Пані Олесі, дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру, і дякуємо за вашу ініціативу і за те, що пришвидшуєте нашу перемогу. На все добре вам. Дякуємо вам. Всього найкращого. До побачення. Це була Олеся Дячина, волонтерка Жмеринки, яка є ініціатором і організатором благодійної ярмарки. А ми ж продовжуємо випуск новин далі і переходимо до наступних тем. Понад тонну фальсифікованого алкоголю знайшли у гаражі жителя Крижополя. Готову продукцію чоловік розливав у пластикові ємності та продавав постійним клієнтам. Про це повідомляють у відділі комунікації поліції Вінницької області. Викрили незаконну діяльність зловмисника дільничі офіцери поліції. Правоохоронці провели обшуки на території помешкання підозрюваного. У гаражі знайшли та вилучили обладнання для виготовлення алкогольних напоїв, електронні ваги і різного виду ємності, а також понад тонну продукції невідомого походження у бочках і тетрапаках. Йдеться у повідомленні. Правопорушник займався діяльністю, не маючи відповідної ліцензії. На підставі зібраних доказів чоловіку оголосили про підозру. Алкоділку загрожує до 5 років в'язниці з конфіскацією та знищенню незаконно виробленої сировини. Вінницький рибоохоронний патруль утилізував 617 одиниць заборонених знарядь лову. Чимало сіток, раколовки, екрани, павуки, ятері та ості. Їхня загальна довжина склала майже 8 тисяч метрів. Утилізацію здійснювали шляхом проведення сіток у непридатність, рубанням та різанням. У майбутньому знаряддя лову будуть направлятися до спеціалізованого підприємства. Вилучені у порушників заборонені знаряддя лову передадуть на склад конфіскованого майна і до рішення суду зберігаються як доказова база. При винесенні постанови суд вирішує, що з ними робити – повернути порушнику або знищити. Наразі значна кількість адміністративних справ все ще перебуває на розгляді у судах. І ми чекаємо на їх рішення, повідомив начальник управління Держрибагентства у Вінницькій області Олексій Ягельський. На Вінниччині проведуть колоритні екскурсії, унікальні маршрути та історичні місця. З нагоди Дня Незалежності України у Вінниці презентували історико-патріотичний проєкт «Вінниччина – Батьківщина героїв». Він спрямований на підвищення рівня обізнаності українців про історію, культуру, звичаї та традиції Вінниччини. Частина коштів від продажу білетів буде перерахована на підтримку Збройних сил України. За програмою проєкту всі бажаючі матимуть змогу взяти участь у 3 тематичних екскурсіях визначними містами та селами Вінницької області. Козацькому роду нема переводу, сплетіння епох, культур, традицій та колоритне Поділля.
Пам'ятаємо свою історію, дотримуємось традицій і віримо, що Україна обов'язково переможе. Це всі новини на цю мить. Зустрінемось вже завтра у цій же порі. Дякую, що залишаєтеся з нами.